Так, я звертаюся до працівників поліції. Будь ласка, наполягаю, щоб ви дали можливість нам зайти на територію і перевірити зберігання дубу, вкраденого дубу. Якщо бірок немає, то й документів немає. Вражає? Ось це все буде на чорному ринку. Це все злочин. Все вкрадено в українського народу. А я ось хочу дізнатися, а куди дивляться правоохоронні органи? Хочу повідомити про злочин, який відбувається в Закарпатській області. Ви ж представник Помпеля? Де там облички вижла, скажіть? Постанова 1339 – заборона на вивіз і експорт бров. Слідчий суддя Олена Голяна, яка, тільки вдумайтесь, забороняє проводити обшуки і з'ясовувати факт крадіжки українського лісу. Ось Олена Голяна. Хай народ України бачить, що ви приховуєте. Багато мільйонів доларів. Хай вся країна знає, що робить Олена Голяна, як вона покриває факти злочину. Цей дуб вирізався цілим деревом, щоб знищувати сліди злочину в лісі. Жодної бірки, ну такого я ще не бачив. Я думаю, що ніхто з членів ТСК такого не бачив. Дайте нам документи, будь ласка, на цю деревину. Це дуб? Дуб. Дуб. Де бірки? Що, це саме в такому стані все знаходиться? Дивіться, всі бірки нові. Ви документи взяли? Запросіть, будь ласка, документи щодо приватної власності. Я вам це кажу. Ну ж, в болоті. На скільки мільйонів доларів тут? Болото вам? Болото на Донбасі, болото. Ось там, де вам місце. Тут лісу на 6 мільйонів. Дай буде на 70, дай карати. Перевіримо. Мене не цікавлять автівки. Я приїхав перевіряти деревину. Зараз відбуваються факти саботажу. Я не бачу, що ви, як представник поліції, переслідували одну ціль. А що ви тут робите всі?